Вони вже професійні невдахи всі. Вони лузери професійні. Актриса, виходь. Ні, я не хочу. Можна не нову? Сльози. Сльози мають бути. Ну, закінчилась вистава. Ми просто люди. Про грандіозну історію театру Корифеїв та його здобутки розповідають ще зі школи. А от який він сучасний театр? Хто його актори? Як виглядають у повсякденні? Які скелети ховають у шафі? Про що мріють? Як грають ті самі перші п'єси, що свого часу прославили цей храм Мельпомени? Скільки готуються до вистав та яким бачать українське театральне майбутнє? Люди сцени розказали нам про свою роботу – вистави, гримування, примірки та репетиції. Отож, прошу за куліси. Узагальнене ставлення, що це театр Корифею, це щось таке старе, кондове і таке щось дуже українське в поганому розумінні, якби, хоча це навіть так не можна казати, українське в поганому. Ну, коротше, одним словом, що це така якась дуже нецікава якби, штука. Театр не зможе не жити, хіба що нас закриють, але я не думаю, що таке колись було. Колись казали, пам'ятаєте, для всіх іскусств, для нас важніше м'яється кіно. Кіно, звичайно, потрібно, але театр – це вічно, тому що, коли ви сидите в залі, моя енергетика передається вам, ви мене відчуваєте. Сьогодні я можу трошки так, завтра так, все одно те, що мені потрібно, але кожен раз знаходиш щось нове в своїй ролі. І ви це відчуваєте. А кіно я сама знімалась, але це зняли один раз і все. Хоча ми й плачемо, і нам подобається, і не подобається, але все одно живе мистецтво, це завжди живе мистецтво. Це таке болото, яке кинути неможливо. Воно твоє, воно в тобі. Тому от всі, хто працюють, не тільки актори. Акторів, допустимо, з оркестром у нас десь біля 70, а всього 160. Обслуга. Але всі люблять театр, всі підтримують одне одного, розумієте? Це дійсно одна сім'я. Приходять нові люди, приходять молоді люди, хочеться щось нового, хочеться якогось драйву, хочеться якихось пострілів на сцені, якоїсь бійки на сцені, якогось екшену. Що це за слово? Екшн, це що це таке? Ми тут корифеї і так далі. Типу, ми тут і постійно йде боротьба, якби такого, якби. Я навіть оце читав тільки що цю саму книжку про Курбаса, теж якби режисера-реформатора. І багато вистав його навіть реформаторських не сприймали тоді, тому що теж суспільство було дуже теж консервативне, і це період світової революції і так далі, і так далі, і так далі. І воно все дуже, якби, хтось приймав, комусь подобалися ці всі новації, а комусь не подобалося, і критики. І це теж була така, якби. Але зараз ми кажемо, блін, от Курбас, от він був реформатор, от він був, от таке щось було, і то. І там виходили просто в якомусь чорному одязі, ніяких костюмів. А це Шекспір, ніяких костюмів шекспірівських, просто в якихось чорних таких висячих костюмах, і вони виходили просто на якомусь енергетичному посилі говорили текст, і глядач просто був в шоці від цього. А Старицька Черняхівська перехрестилася і сказала: «О, Господи, це що таке?» І на неї це справило враження. І вона навіть сама, вона може це сприймала, що це якось, що це за мистецтво. Може, і так вона сприймала. Ми цього не знаємо. Але вона однозначно отримала якусь емоцію, вона отримала якусь енергію, вона отримала якийсь драйв. От кажуть, мистецтво поза політикою не може такого бути. Мистецтво все одно – це політика. Так, ми не виходимо на площі, ми не розвертаємо ці плакати, але це все одно політика. Я не буду говорити за всіх, скажу особисто за себе. Я завжди хвилююся перед виходом на сцену, це і пересихає у роті, це і мандраж якийсь, хоча ти, буває, цю роль уже дуже багато разів зіграв, а все одно. Але це відбувається до першого кроку на сцену. Ти робиш перший крок на сцену і, знаєте, я навіть інколи кажу, що сцена – це знеболювальне саме для мене, наприклад. Навіть якщо у тебе там щось болить, ти переступаєш, робиш цей крок на сцену, і воно все залишається за лаштунками. Але потім, на жаль, коли закінчується вистава, і ти повертаєшся, і воно якось знову на тебе. Але сцена лікує.
Актор завжди працює над ролью. Йдеш, ну як додому йдеш, а тобі треба направо. А ти йдеш, тому що ти весь, іноді йдеш, а на тебе люди дивляться. А ти ж цей час говориш, ти ж роль. Говориш щось і руками машеш, щось і співаєш. Тому що коли ти отримав роль, здається, все зрозуміло. Потім доходить до того моменту, що ти нічого не знаєш, що з цією роллю робить, і потім знову починає до прем'єри робити все, як треба. Тому працюють в ванні, в кухні, по дорозі, скрізь. Відбиток ролі, вони на повсякденне життя, вони своє роблять, залишають відбиток. Тому що дуже багато фраз із вистав, дуже багато якихось слів. Іноді навіть буває, що ситуації співпадають і аналогії проводиш якісь з виставою своєю. Я поховала маму, а на слідуючий день грала Декамерона. Блискуча вистава була, де я там, Боже мій, усій красі була. Але я вважаю, що театр не має бути від нас на відстані, навіть в такі важкі хвилини. І ви знаєте, коли приходиш в театр, от ідеш зовсім по-іншому. Ти вже йдеш, ти вже зосереджені на виставі, на своїй ролі. От, і навіть найстрашніше горе відходить на другий план. Бо основне – це те, що ти зараз виходиш на сцену. І нести за собою шлейф того нещастя та впасі Боже. Ми сприймаємо театр Корифеїв як щось дуже таке консервативне і несучасне. А Марко Кропивницький, я вже це казав перед прем'єрою, це ж була прес-конференція тоді, Марко Кропивницький був на свій час мегасучасним чоловіком, мегасучасним мужиком, продюсером. І він дуже добре чув якби, публіку, відчував якби, закони сцени, і він розумів, як працювати з драматургією, як працювати з персонажами, з акторами, і як взаємодіяти. Прям ну, дуже в цьому плані він був дуже сучасним. Ми боїмося бути сучасними. Ми боїмося, от у нас був Кропивницький, оце має бути вуса, це має бути щось таке. Має бути тини, плетені віночки там, і так далі. Але воно може бути зовсім інакше. Я цю Марисю грала майже 20 років у Полтаві. Але коли бачиш, знову ж таки, хороше виконання Марисі, що вона, от навіть радієш з того, що є такий образ на сцені. У нас є таке поняття, як два склади. Тобто це робиться для того, щоб підстрахувати виставу в першу чергу, і також зробити зайнятими всіх акторів. Актори такі, вони дуже відчувають спрагу, якщо вони сидять постійно вдома. І тому акторів треба займати, давати їм працювати. І на випадок, якщо, не дай Боже, хтось хворіє, щоб терміново була заміна. Викликають людину, і людина так виручає в даній ситуації. У нас актори грають якби різні ролі, і в одному складі він грає одного там бандита, в другому він грає там якогось благородного, мовно кажучи. І це теж новий підхід до роботи, нова така якби штука. А з третьої сторони, навіть в одній виставі він може грати там, потім грати там, і ще. Одразу. І це знову ж таки якби якийсь концепт нашої вистави, коли глядач каже, він зараз грає це, а потім він грає це. Я кажу, так це ж театр. Глядач, зараз в нас вистава про театр. У нас вистава про виставу. І тому навіть вони можуть бути в тих самих костюмах, можуть бути. І тому тут якби просто це якби на майстерності вже актора. Тому треба перевтілитися, треба зараз грати там п'яного, а тут треба грати якогось там інтелігента чи бібліотекаря. Я то можу сидіти за кулісами там десь, от там десь де темно можу сидіти, можу не бути взагалі в театрі, а виходити актором, відповідати глядачу за виставу актором. І тому я найбільше переживаю, щоб комфортно було якби актор. Одна думка ще цікавить мене. Що буде, як люди справді діждуться волі? О! Подурінь, по хазі це хотів би я хоч день дихнути волі, а тоді... Масінка, а то хто говорить зараз? А це Яків. Не доплечу мені. Де баба репліка? Софія, випив. Оздички і відьма, боже.
Сам ти відьмак. Та ще й не проста. А тебе завіщо держить? Доки ти була панівою, панвою, панвою полюбовницею, доти я тебе і почитував. І чорне, розументи, судно та судно. Якщо я в тому образі, який я граю, що має плакати, воно саме звідси, як кажуть, з'являється. А так, щоб спеціально викликати сльози, ні. Був такий період, коли дуже було маленьке фінансування, коли проблеми були взагалі в країні. Навіть було таке, що пішки додому ходили і на роботу. Так, у мене таке було. Але ми, як творчі люди, все одно ти виходиш на сцену і ти хочеш виглядати гарно. І тому було таке, що ми вдома з дівчатами, я тоді ще танцювала, вдома дошивали, розшивали паєтками, щоб це було гарненько, щоб це було красиво. Так, було таке. Йду по вулиці, якась цікава постать. Не, от це жест. Так, цей рух, це треба собі взяти в копілочку собі кладеш, в скриньку, а потім якась тобі потрібна роль, о! Оце був цікавий персонаж, оце я можу собі взяти. Оце ви розумієте? Вбачаєте людей. А як же? Ми весь час, ми не можемо. Або є вимова така, от у нас одна актриса, вона грала Кайдеша, вона крешки, вона така нар. Вона каже, це в мене так сусідка біля мами говорить. Те, що тобі на роль лягає, тому що театр – життя – це театр. Дуже дякуємо, що зараз у нашому театрі працює наше театральне кафе, і ми можемо нормально піти пообідати. Звичайно, якщо в тебе перша репетиція до 2-ї години, а потім друга, а може ще й колись там вистава ввечері до 8-ї, до 9-ї тут, треба обов'язково щось їсти, треба, щоб на сцені видавати якусь енергію, мати силу. І тому якось ми налагоджуємо свою роботу, щоб між репетиціями, якщо є мінімальна кількість часу, забігти, щось перекусити, щось легеньке. От, для того, щоб і не відчувати себе важко, і не відчувати себе стомленим. Мене партнер нахилив, і я цим підбором наступила собі на фатінову спідницю і просто відірвала шматок спідниці. І стою, я розумію, що у мене цей шматок висить, і воно не гарно. Я розумію, що зараз всі глядачі будуть дивитися саме на цей шматок, який у мене висить. Знаєте, є це така, знаєте, специфіка, коли щось не так, і глядач це бачить, він буде звертати увагу саме на це. Я трошки так притиснулася до свого партнера, взяла цю спідницю, так непомітно відірвала той шматок до кінця. Все. І більше на мою спідницю ніхто не дивився. Кропивницький був тоді сучасний. Він робив сучасні п'єси. Глядачі сиділи там на галерці, і коли Кропивницький грав глитая, грав того просто упиря такого, який просто випивав кров з людей. І глядачі кричали звідти, ах ти ж паскуда, ах ти ж негодяй. Глядачі були живі, глядачі відчували себе, що, блін, точно, отакий самий мене загнав борги. Отакі були глядачі, отакі були персонажі на сцені, а другі персонажі дивилися на них. Тобто, якби було, оце було, пазли були. Питання, беззащитне существо, я грав. І приходила жіночка, яка постійно жалілася, що я нещасний. Пам'ятаю, там треба нам трошки додавити в цю історію конфлікту оцього актора з Марком Лукичем. Переключ класику, одразу зморщити чоло, Шевченка розказувати, Скорика пісню давати нам. Тому якби отака штука у нас тут є в цьому всьому. Мені себе в груди, ламає руки. Умерше в домі купця Давильівна. Осталось духовное завещание, которым он завещал ему Дементию наличными деньгами 6000 рублей серебром. Гастролі були по 3-4 місяці. Зараз ми їздимо, але рідко, на день-два, або взагалі поїхали, повернулися. Я вважаю, що це дуже потрібно. І щоб нас знали, що ми є, що є такий театр, бачимо театр, і щоб ми щось нове побачили. Бувало, ми так заробляли дуже багато, що ми на рік заробляли. Але ж, щоб зірватися, щоб виїхати, а тільки потім заробиш, це
це ж тримати гроші. А це їде вся трупа. Всі актори, оркестр і обслуговуючий персонал. А у нас же їх, вибачте, радисти, костюмери, парикмахери, освітлювачі, реквізитори. Кохання панночки – це для мене роль, яка досить відрізняється від тих ролей, які були до цього. Все-таки панночка – це відьма. От. І якось такі містичні персонажі втілювати в життя досить важко. Тим паче, що все-таки за основу кохання панночки лежить всім нам відома гоголівська повість «Вій». І тому багато ходить різних забобонів з приводу того, що це взагалі така роль, яку не треба грати, не рекомендують грати взагалі, тому що у повсякденному житті можуть бути якісь там, не знаю, містичні якісь речі. Але, як на мене, це як до цього ставитися взагалі. От якщо дійсно поважати цю роль, поважати цього персонажа, то я думаю, якщо з гідністю ставитися до виконання своєї ролі, все буде в порядку. Мороз. Сильний мороз. Люди сидять в кожухах, сидять, стоять повно. От там градусів, що 5 є, то слава Богу, підлогу помили. На каблуках скаль... льот. Адміністратор підходить, каже: Тамара Олександровна, що будемо робити? Кажу, що грати? Як ми людям скажемо, хоча якщо нема 16 градусів, ми маємо право не їхати. Тобто не грати. Я кажу, як ми людям скажемо? Вони не зрозуміють нас. Я спочатку вистави знімаю плаття, отакий комбінаж, я це залишаюся, да? А потім взагалі виходжу в купальнику і кажу, потри мені спинку. І що ти зробив? А літо, доярка. Хустки, валянки ці, кожухи. Літо, жара 40 градусів. Розумієте? Ну, така професія. Професія актора вважається по важкості фізичній до шахтаря. Наприклад, якщо грим складний і в ньому треба проводити більшу кількість часу, то, звичайно, є невеличка шкода нашій шкірі. Але все-таки, якщо десь щось не подобається, до нас можуть прислухатися, якось порадити щось інше. У нас є прекрасні дівчатка, які допомагають робити зачіски, у разі складності допомагають робити грим. І тому якось це є нашою основною складовою – це зовнішній вигляд і якісна гра на сцені. І тому ми навіть зацікавлені в тому, щоб гарно виглядати. Коли людина гарно виглядає, у неї зовсім інший настрій. Ці, до речі, картини, які у нас висять на стінах, це ми з дівчатами малювали самі. Оці всі картини. От ми вирішили собі так прикрасити гримерку таким чином, щоб не були голі стіни. Ми тут проводимо дуже багато часу. Ми приходимо інколи на роботу на 10 і йдемо до 8, наприклад. Якщо у мене сьогодні з 6 до 8 вистава, я до пів-дев'ятої, поки я розгримуюся, я до пів-дев'ятої в театрі. Тому інколи хочеться відпочити. От. І все повинно бути з собою. Все тут. Саме головне, ви знаєте, ми сподіваємось перемоги, тоді нам буде легше. І тоді ті люди думають, ми такий концерт зробимо або виставу. Ми, як ми кажемо, а після вистави нап'ємось і будемо плакати від радощів.